Та який карантин? Ну ти що? Ти що, міліція? З народом чи що? Слухай, давай, приїжджай до нас в Зелюр, все порішає. Да. Давай. Так, офіціант, принесіть мені, будь ласка, фуагра. Да. По-карантинськи. Усість привіт, друзі. Ну що, Коля, мій ресторанний радник. Ну який Коля? Красивий такий, особливо коли в маску. Значить, Коля вмовив мене відкрити ще один штаб по спасінню країни. Ну а то, слухайте, дивіться, у Шмигаля штаб є? Є. У Авакова штаб є? Є. Навіть у якійсь там армії, ну то, де бува, пострілює там, теж є штаб. Ну а в мене, бачите, штабу нема. Ну і взагалі в нас от, це така, знаєте, традиція. Коли не знаємо, що робити, одразу треба відкривати якийсь штаб. І на цей раз ми вирішили відкрити штаб отут-от у ресторані. Ну, щоб, як то кажуть, не відволікатись від спасіння країни на обідню перерву. Ну і одразу ми ж почали вигадувати назву цьому нашому красивому ресторану. От, значить, скажу вам, які варіанти в мене були. Був варіант Єрмакдональдс, ще був варіант Шаурманія, або, дуже класний, мені подобався варіант, Розгодуй коміка. Ну, але от радник, мій ресторанник, Коля, значить, сказав, що ну, якось воно повинно бути щось просте і щось со вкусом. Тому назва тепер буде Зелюр. І дуже ж класно розшифровується. Дивіться. Зе Зеленського, Лю любимий, Р ресторан. Зелюр. І ви знаєте, люди пішли. Пішли. А? Та ні, ну побійтесь Бог, Дана. На яку вулицю? У ресторан пішли. Ну, які люди? Не люди-люди, а наші люди. Так би мовити, зелені чоловічки. Ну і знаєте, що тут у нас значить? Хто фасаду, бува, обмиває? То зняття підо, так, то головне дві останні букви не переплутати. Підозр, зняття підозр. Причому, знаєте, буває так, що і посаду, і зняття підозр це одразу в один день обмивають. Що беруть? Ну, по-різному. Зазвичай наше коронне блюдо. Називається воно у нас зешкварки. Да. Ну, знаєте, наша команда вже навчилася готувати їх, причому цілодобово. Ну, як то кажуть, зешквар за зешкваром. Особливо, до речі, це блюдо полюбляє Арахамія Давід. Ну, і ви ж розумієте, друзі, публіка у нас така, знаєте, соціально відповідальна, тому гречку не беруть. Ніколи причому. Ну, знаєте, щоб вона все ж таки залишилася вам і ви, мої улюблені виборці, нарешті її наїлися. А що? Мікроелементи і вітаміни де беруть? Ну, я ж кажу, друзі, публіка у нас скромна, не капризна. Нізя гречку? Ну, значить, і нізя. Тому, ну, перебиваються як можуть вже там креветками, лобстерами. Ну, виживають одним словом, як і ви. Що? А чи є картки лояльності у нас? Ну, друзі, ображаєте. Звісно, є. Ну, але знаєте, у нас не вся оця попса, там, золоті, якісь там голдові картки. Ні. У нас картка одна. Правильно. Вона, звісно, зелена.
І, до речі, дає знижки вона не тільки там на їжу, але і на місця в наступному уряді, а ще на скасування ПІДО. ПІДО, знов це слово, ці дві букви. Підозр. О, справився. Ну, що? А, плани які? Ну, слухайте, тема ж з рестораном, як бачите, вистрілила. Вистрілила. Будемо і далі ми в цьому напрямку працювати. Як будемо працювати? Наприклад, ось відкриємо підпільне казино. От. Назвемо його, наприклад, штабом з порятунку економіки. Раз. Далі що? Відкриємо підпільну сауну. А там буде у нас, значить, штаб по порятунку від пожеж. Ну і у підпільному стрип-клубі зробимо штаб по порятунку нашої з вами культури. От такі от у нас плани. Знав, друзі, що вам сподобається. Ну, давайте там. Ставте лайки, мої лайки, робіть шери, мої торшери. А я пішов дзвонити Януковичу. Ну, пора вже. Завтра розкажу, як було. Па-па.